На засіданні комісії з питань депутатської діяльності, законності, правопорядку розглянули звернення громадського активіста. Михайло Нечипоренко звернувся до поліції з питанням, скільки відкрито кримінальних проваджень за заявами постраждалих, розслідувано і передано до суду. Адже нарікає на бездіяльність поліції і довге розслідування справ, і у нього є приклади. І людину десь місяців два ганяли по поліції, вона приносила заяву, їй знову ж таки відмовляли реєстрації, потім не зареєстрували кримінальний злочин. Врешті-решт було втрачено час, коли ця людина могла захистити себе. І дійсно це підриває довіру громадян до інституцій, які повинні захищати закон. Поліцейські підготували звіт, де детально розписали, які правопорушення фіксували протягом року. Період з 1 січня 2017 року до ЄДР внесено відомості про 2541 кримінальне правопорушення. З них, за заявами громадян, розпочато 1088 кримінальних проваджень. На засіданні прийшли декілька мешканців міста, які скаржаться на те, що їхні справи довго розслідуються. Серед них Наталія Блощицина. Восени цього року шахраї зняли з її рахунку гроші. Жінка звернулася до поліції. Як проходить розслідування, вона не знає. Ціле літо їздила сюди, як на роботу. Мене всі відфутболювали. Перше заявлення навіть не зареєстрували. Ну, я не бачила ні разу, розумієте, ні слідователя, який как бы, мені назначали. Я стояла там дуже довго, для того, щоб вийшли дівчатки ко мені зареєструвати заявлення. Кожне заявлення ваше прийнято. І більше скажу. Существують три головні производства по факту мошеннических дій в отношении вас. Третє головне производство розслідується, опять же, нашими слідувателями, яке було відкрито по ініціативі прокурора, має реєстрацію прокуратури Слов'янської міжнародної. На даний час вона знаходиться у нас в відділі, проводяться слідчі дії. У депутатів також були запитання до роботи правоохоронців з приводу тривалості слідчих дій. Який час дається слідчому і скільки реально він тратить для того, щоб закінчити справу, направити до суду або прийняти якесь законне рішення про закриття? Все залежить від складності кримінального правопорушення, наявності додаткових епізодів. В середньому я не можу сказати. Якщо справа, умовно кажучи, легка, то це буде до місяця. Якщо складна, багато епізодів, багато правопорушників, то це може бути декілька місяців. Депутати зазначили, що не мають права оцінювати дії поліції і дали рекомендації правоохоронцям посилити роботу. Я думаю, что руководители подразделений полиции сегодня услышали очень много недореканий на их работу. И если они не сделают таких каких-то выводов, если завтра будет продолжаться вышеуказанный факт, я предлагаю, ну как я представляю это себе, обращаться в соответствующие, обращаю внимание, органы, которые несут контроль за действием полиции Славянской городской, есть у нас подразделение областное, есть министр.